Старішини Бахчисараю сьогодні виступили зі зверненням у зв'язку з тортурами, яких зазнав Наріман Аметов. А старішини дуже обурені тим, що відбулося, і вимагають припинити тортури і репресії. Кримськотатарський народ завжди всіма доступними методами боровся проти несправедливості. Народ, який більше 2,5 століть зазнає гонінь, не погоджується з несправедливістю, яка відбувається сьогодні. Це слова одного з старішин Росії Аметова. У нас, здається, є цитата, можемо подивитися. Делать заявление, что в Крыму все спокойно, что крымские татары довольны нынешним своим положением, это все афиширует, делать такие заявления на международном уровне, то это, скорее всего, двойная политика. Политика лжи, которая приукрашивается. Да, в Крыму нет сегодня войны. Но в Крыму сегодня с правами человека, гражданина, очень трудно иметь свое мнение, высказывать это мнение. За это штрафы, административные взыскания на 15 суток, на 10 суток, за поддержку, за свое мнение. И, конечно, на длительные сроки. Так что те слова, которые обычно мы употребляем иногда, выражение «в Багдаде все спокойно», я бы хотел сказать, что в Крыму не все спокойно. І у нас на зв'язку Тарас Малашевський, генеральний консул України в Ростові-на-Дону. Доброго вечора, пане Тарасе. Доброго вечора. Просто хотів би одразу зазначити, що мандату нашого генерального консульства на окупований Крим нема, і ви не можете відвідувати його. Але з іншого боку, ми бачимо для сьогоднішнього дня, навіть для всієї Росії, це така нетривіальна ситуація, коли 400 людей збираються на підтримку. Це означає, що ці публічні заяви на Нарімана Аметова, вони справили враження для всього півострова, який живе в ситуацію страху, і люди не побоялися прийти. Це фактично був такий несанкціонований мітинг. По-перше, давайте почнемо з того, чим можна зарадити зараз Наріманові Аметову, який зробив дуже серйозні звинувачення на адресу працівників окупаційного ФСБ. Власне, я відповідь поділю на два складових. Перше – це робота Міністерства закордонних справ, яка дійсно здійснюється за кордоном. Від нещодавно прийнятої Генеральною асамблеєю резолюції ООН, де вказується на системні порушення прав людини в Криму і закликаються щодо звільнення кримських татар, їх лідерів, а також звільнення усіх незаконно затриманих і утримуваних Росією українських громадян. І тому консульство тут, в Ростові-на-Дону, якраз має свідчення цьому, тому що понад 60 осіб зараз перебувають під нашою опікою, а це кримські татари, які вже засуджені або перебувають під судом, тут, власне, під владою суду. А такі, як згаданий Наріман Аметов, вони приїздять до Ростова, бо вони не погоджуються з такою політикою Російської Федерації в окупованому Криму, і вони підтримують своїх одновірців, своїх співгромадян, своїх співвітчизників. Водночас потім вони зазнають самі репресій, яких зазнав Наріман. Справа катування – це одна із болючих тем у діях російської сторони в окупованому Криму, і не тільки в окупованому Криму, і на території Росії. Ми знаємо, що відбувається тут у слідчих ізоляторах, у колоніях і навіть у відомчих тюремних лікарнях. Це вже знає весь світ. Наша прокуратура Автономної Республіки Крим, яка, звичайно, працює екстериторіально з України, але вона фіксує всі ці кроки, як ми можемо
знати з її дописів, навіть у Фейсбуці, що такі всі факти катувань, вони фіксуються і передаються до міжнародного суду і до прокурора міжнародного суду з тим, щоб вони мали потім і війшли до справ стосовно того, що чинить Російська Федерація на цій території України. Щодо самого Нарімана, побажання, звичайно, триматися, не здаватися. Власне, його дії, його крок – це мужній крок. У мене тут до моїх колег приходять маса листів наших громадян, які вже засуджені і які згадують ті катування, які траплялися з ними на час слідства. І це дуже болюча тема. Тобто ніяких дієвих механізмів захисту, окрім поки такої підтримки, немає. Я знаю, що у консулів були проблеми з допуском до і засуджених, і до тих, хто утримується, до так званих російських судів, пов'язаних з тим, що мешканців Криму Росія вважає винятково своїми громадянами. Ну, я так розумію, що всі, кого засуджують, вони себе визнають громадянами України. Да? Як вирішується це питання? Так, є ця складна сторінка нашої роботи, чи складова. Ми можемо до них потрапляти тільки в обмежений час, не більше 3 візитів у рік на короткотермінові побачення. І до тих же наших громадян, катованих так само, яких вибивали свідчення, чи то Олексій Бесарабов, чи то Геннадій Лемешко, Володимир Дудка, і їх дуже багато, ми так само намагаємося діставатися і надавати консульську підтримку. Вчора відбувся перше засідання суду у справі Дмитра Штиблікова. Цього нашого громадянина вже вдруге російська Феміда намагається дати йому новий термін і новий вирок, бо перший вирок по так званому його диверсіям стосовно в Криму, він вже мав дійти до кінця, і зараз нова справа. Тепер це державна зрада, тепер це 12-20 років. Але також він на наших радарах, і також я буду у нього в СІЗО зараз, а також підтримувати будемо його родину і його безпосередньо. Дуже вам дякую. Це був Тарас Малишевський, генеральний консул України в Ростові-на-Дону. Обговорювали тему репресій по відношенню до громадян України в окупованому Криму, 60 з яких або засуджені, або очікують так званих російських судів в Ростові-на-Дону. Це північніше Кавказу. Фактично всі кримські справи розглядаються потім в ростовських судах по південному, так званому південному федеральному округу, які включили і окуповану частину України, Автономну Республіку Крим і місто Севастополь. Далі у нас новини. Після новин повертаємося в студії Бугунь.